Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Музей українського живопису – сучасна платформа для розвитку мистецтва у Дніпрі. Тож, що можна побачити, відвідавши музей, дізнаємось від гостя, який прийшов сьогодні до нашої студії. Це Володимир Маліков, мистецтвознавець. Дуже рада вас бачити у нашій студії. Тож, ви вже так обличчя музею, можете розповідати про нього багато чого. І так довелося вам брати участь у різних інсталяціях, і в тих експонатах, які завозять до музею. Тож, останнім часом що є? І літо ось вже на носі, можна сказати, дуже близько. Тож, що можна побачити буде влітку? Знаєте, на літо, незважаючи на те, що для кожного музею це сезон тиші експозиційної, все ж таки глядачі прагнуть десь деінде в інших локаціях провести дозвілля. Але в нас також все ж таки планується наша така музейна робота, планується її не поривати. І наразі в нас проходить такий досить цікавий проєкт – це експозиція творчості молодих художників Дніпропетровської області. Наш музей проводить цю виставку за підтримки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. До слова, ця виставка в нас проходить вже втретє. Старт розпочався 2018 року. І от зараз ми просто бачимо на прикладі цієї експозиції, ну, певно, яким є сучасне мистецтво нашого регіону. Тобто молоді автори. Загалом умови участі були досить простими. Наш експонент мав надіслати твори на обговорення до музейної ради. І таким чином ми обирали, формували цю експозицію, яка, до речі, досить розлога. Вона на двох поверхах в нас розміщується. 207 творів, 55 учасників. Ну, досить таки серйозно. Так, багато творів. І ось та рада, яка дивилася і обирала твори, то як тоді ви їх розділяли? Чи це якийсь напрямок один, чи це різні, чи якось, ну, як можна було обрати серед усіх бажаючих? До слова, неофіційною такою робочою назвою цієї виставки є «Однолітки незалежності», оскільки ми все ж таки цього року будемо відзначати таку знакову подію для нашої країни. І молоде мистецтво, воно, звісно, має бути в контексті цих подій. Але, знаєте, настільки нам було з одного боку і цікаво, з іншого боку і складно формувати цю експозицію, оскільки вона по-справжньому різнопланова. Вона об'єднує твори художників до 35 років. Це митці, от є ті художники, які вже заявили про себе таке вагоме слово на численних майданчиках, численних проєктах. Є зовсім юні учасники, які починають свій шлях в мистецтві. І така виявилася досить неоднозначна складова нашої виставки, що є в нас апологети класичного мистецтва, є зовсім такі сміливі, неординарні, концептуальні прихильники таких течій. Тому поєднати їх в рамках хоча б однієї виставки, я вже не кажу там у наших експозиційних просторах, ця задача не досить проста, але однозначно у виграші буде наш глядач, коли прийде, буде знайомитися з цією. Ну так, звичайно, хочеться ж побачити багато чого і може в когось одні смаки, в когось інші, так об'єднати, це теж було б дуже добре. Так, може їх розділити, там, когось на сучасне там мистецтво, наприклад, хтось, може, класичний дотримує, це то теж розділити. Ну, може, якийсь невеличкий розділ буде, так, і так, тоді так буде теж глядачеві зрозуміліше, що він дивиться, і особливо, якщо глядач не підготовлений. З приводу того, як готувати глядача, як на ваш погляд, потрібно це робити чи ні, от виходячи з того, що у вас вже було, і які люди приходять, що їм цікаво, чи це обов'язково в митці, це ж не обов'язково в митці, так, звісно, гості міста теж можуть приїхати подивитися, і тут треба, мабуть, якусь підводку хоча б, не знаю, там, для кожного твору. Ну, я кажу, що наші музейні фахівці завжди на місці, завжди поруч. Хто б не прийшов до нас, ми завжди дамо таку розгорнуту консультацію. Нас навіть лунали такі питання з приводу цієї виставки. Один відвідувач задзвонив і каже, можна до вас прийти? Ми кажемо, звісно. Виставку можна просто оглянути, вона діє. Відвідувач каже, а нам би необхідна така людина, яка, ну, хоча б не розказала,
А можливо, підказала, на які аспекти, на які моменти звернути увагу. Тобто кожен глядач, він все ж таки десь воліє всередині відчути якийсь напрямок, якийсь вектор, да, от, на що звернути увагу, за що зачепитися, щоб найбільш таке повне враження отримати від споглядання. Тому ми завжди кажемо, що не обов'язково, скажімо так, вивчати історію мистецтва, гортати енциклопедії, хвилюватися перед тим, як прийти до нас. А насправді процес знайомства з мистецтвом, він як і складний, так і простий водночас. Тобто можна прийти і вже повністю довіритися власним відчуттям, власним переживанням, ну а потім вже щось там потроху почати дізнаватися, і таким чином якась цілісна така структура про ту чи іншу виставку, вона буде усталеною та укладеною. Взагалі радять приходити час від часу до музею, так, особливо так, якщо змінюються виставки і з'являється щось нове. Є постійні діючі, які є постійні, і можливо ще теж можна було б нагадати глядачам, аби їм теж цікаво було приходити і дивитись. От я зараз скажу, що незважаючи на те, що в нашому музеї є фондове зібрання, зокрема це дніпровські художники, творчість дніпровських митців від класиків до сучасників. Але наразі наш формат такий, що постійна експозиція в нас поки що не представлена в наших залах. Тобто в нас є тимчасові змінні експозиції. От, зокрема, зараз можна відвідати виставку сучасних митців. І також «Артерія Дніпро» – це проєкт, який розвивається в межах Музею українського живопису. Це формат цифрових експозицій, на які ми завжди робимо наголос, які в нас останнім часом є такою ключовою експозиційною подією. Тому от такі два формати змінних виставок та цифрових інсталяцій. Наразі це наша така експозиційна робота. Угу. Ну так. Ну і фонди. Звичайно ж, дуже багато є робіт у фондах. Чи будуть вони якось вже виведені на показ? І коли можна буде показувати їх? Чи час від часу будуть змінюватись вони? Чи як так, це взагалі? Звісно, планується? Час від часу, тому що знаючи про фондове зібрання нашого музею, вже наші постійні відвідувачі, вони завжди кажуть, ми скучили за дніпровськими митцями, ми скучили за цими експозиціями, тому однозначно вони повернуться до наших залів в рамках таких цікавих виставок. Можливо, ми будемо експонувати такі проєкти за персоналіями, тобто показати у розгорнутому дискурсі творчість того чи іншого художника. Можливо, зробимо якусь колективну експозицію, яка представить або певний напрямок, або епоху. Тобто тут з приводу такої науково-експозиційної роботи дуже багатий спектр такого натхнення, скажімо так, виставкового. Ну, а там будемо вже дивитися. Угу. А ось ніч в музеї. Ми всі знаємо, що це відбулося. І як взагалі обирали ви твори для того, щоб представити? Справді, були найкращі. І тут дуже добре, що люди, розуміючи це, знали, що от якраз цю ніч в музеї можна було б провести саме у вас, саме у вашому музеї. Так. Наскільки ми знаємо, кожна ніч музею, вона проходить у рамках певної теми заданої. Тобто музеї вже мають трошки скоригувати власну програму, зважаючи на ці аспекти. Я гадаю, що цьогоріч ми були максимально близькими до оголошеної теми музеї перевинайдення та переосмислення. Тобто ми переосмислили нашу роботу експозиційно, ми вивели її на такий цікавий цифровий рівень, тому в нашу музейну ніч можна було побачити найбільш наші знакові відеоінсталяції протягом цієї чарівної доби. Ну і, звісно, в нас зараз в музеї стартує досить цікавий проєкт розвитку наших локацій. Зокрема, арт-тераса – це дах, це зустрічі просто неба, тому там ми проводимо і концерти відомих наших гуртів. Ми проводимо лекторії. До речі, найближча лекція буде завтра з досить цікавою темою. А наступна лекція буде у 10-х числах червня. Тобто лекції також вони торкаються різних аспектів мистецтва, іноді за персоналі, іноді за напрямками, іноді за певними течіями. До речі, завтра тема, я коли дізнався, що в нас буде культурологиня читати цю тему,
Я навіть трошки засмутився. Ну чому не я? Чому не я взяв цю тему? Арт-фемінізм – це досить цікава тема. Жінка в мистецтві. От наскільки… Ну ще буде час, я думаю, можливість. Ще буде. По-перше, завтра перший гість буду я неодмінно. А по-друге, це по-справжньому та тема, яка буде розвиватися, доповнюватися. Тобто вона буде такий дослідницький інтерес складати завжди. А чи багато відвідувачів, чи багато бажаючих? От Дніпро все ж звикли вважати не настільки культурним містом, але ми, мабуть, руйнуємо ту думку, і люди ходять, і багато чого хочуть почути і дізнатися. Звісно, ми прагнемо потрошку якісь такі усталені аспекти свідомості наших глядачів змінювати. І ну, всі ми розуміємо, що наш темп життя, він надзвичайно складний, динамічний, іноді у такому постійному нашому бутті досить складно подумати про дозвілля, як його організувати, як його зробити цікавим та корисним. Але наш майданчик, він пропонує саме вид такого дозвілля, який навіть словами досить важко описати. По-перше, це таке, знаєте, такий релакс, задоволення. Але у цьому процесі все ж таки щось десь відкладається, якась така освітня складова, яка потім знадобиться, яка однозначно розширить межі сприйняття, свідомості, якісь світоглядні моделі. Потім ти будеш далі йти, ну, так, цікавитися. Звичайно, так. Це наповнює людину. І ті здобутки, які вона кожного дня для себе бачить десь, це одна справа. Так? А те, що вона знаходить іще, коли приходить на вихідних, так, чи там так, у вільний час, це зовсім інша справа, і людина може розвиватись і наповнювати себе ще більше. Добре, що зараз теплі дні, що можна так просто неба посидіти, подихати свіжим повітрям, ну і, звичайно ж, послухати лекцію. Це взагалі, мені здається, класний варіант для гостей і взагалі для кожного мешканця нашого міста. Місто майже мільйон, так? Так. І треба, щоб люди приходили. Невеличка територія. От як ви думаєте, чи розширювати було б, мало б з міста, якщо б розширювалася у вас територія, чи досить поки що? Ми спочатку думали, що все ж таки треба якось квадратні метри робити більшими, а потім подивилися, що можна створити такий затишок і комфорт саме тому, що в нас наразі є. До слова, ми наші вечірні івенти на нашій арт-терасі проводимо також, милуючись заходом сонця. Він відкривається такий надзвичайно красивий з нашої локації. Можна оглянути наше місто з такої висоти досить гарної, подивитися на знайомі якісь локації вже під іншим таким кутом і ракурсом. Це цікаво, насправді. Тобто прийти, трошки відпочити, розслабитися, потім безпосередньо взяти участь у івенті, ну і після також провести такі незабутні хвилини. Що сприймається легко, а до чого треба готуватися, йдучи до музею українського живопису, на ваш погляд? Сприймається легко загалом та візуальна естетика, яка відкриється погляду. Складно сприймається вже певний концепт, який ти потім вже бачиш за кольоровою структурою чи композиційною структурою роботи. Тоді вже ти починаєш мислити, починаєш шукати відповідь на питання. А якщо от перше таке правило знайомства з виставкою, от відключити своє таке скептичне враження, мислення, а просто довіритися кольору, лінії, цій структурі, і відчути цю виставку як фон, як декорацію спочатку. Ну, а потім вже зупинятися коло обраної роботи і будувати внутрішній діалог. Так. Багато зараз музеїв влаштовують такі приємні зустрічі, щоб глядач міг і посидіти комфортно, і, можливо, там випити чашку кави, не знаю, там подивитися далі, як ця робота буде не зблизька, так, а трошки-трошки далі. Ну, і музичний супровід обов'язково, як в Музеї українського живопису, чи постійний музичний супровід, чи це буває лише за якихось обставин? Так, він є постійним, він є таким необтяжливим, що, можна сказати, з приводу наших відеоінсталяцій, то там музика, вона поруч із візією, із цією візуальною структурою, вона також займає головне місце. Тобто там немає загалом ані трактовок, ані пояснень. Оце
співвідношення та поєднання певної візуальної естетики та музики, воно вже створює певне таке враження від побаченого. Да? Тобто, чи аспекту творчості художника, чи напрямку, чи епохи. Загалом, ну, що стосується наших лекцій, то також навіть сама розповідь, вона лунає на фоні музики, що також... Ну, дуже добре, що ви все це відчули так. І поєднали. Тобто це музик слуховий, до речі, елемент, це дуже важливо для людини, тому що сприйняття на слух теж дуже важливе. Не тільки зорове, так, естетичне, воно взагалі буде загалом естетичне, так, якщо людина буде дивитися, буде слухати, ну і насолоджуватись процесом, тоді буде краще. Так. Завжди шукаємо відгуки, прагнемо все ж таки шукати, чим би ще доповнити нашу роботу. Тобто завжди слідкуємо за фідбеком від наших глядачів, що можна ще покращити, щоб зробити більш довершеним, таким досконалим в нашій роботі. Ну і наостанок хотілося запитати вас, якщо, наприклад, людина знає, що вона художник, в неї є творчий поклик, вона, наприклад, пише свої роботи, чи доступно провести виставку у музеї українського живопису? Чи це можливо взагалі? Чи віддаються якісь зали для того, щоб можна було показати? Це можливо. Ми завжди кажемо про певний такий внутрішній ризик. Головне – не ховати власну творчість, не бути занадто скромним. Ми завжди даємо консультації з приводу творчості того чи іншого майстра. Навіть той відбір, який ми проводили на дану виставку, ми навіть пояснювали тим, хто бажав, чому ось саме ці роботи пройшли відбір, чому інші роботи ще мають пройти певний етап переосмислення, доопрацювання. Тому головне просто або звернутися до нас, або прийти безпосередньо, продемонструвати свій творчий доробок і отримати більш ніж розгорнуту консультацію та таку творчу бесіду навіть, да, з приводу майбутніх якихось векторів та шляхів. Тобто ми відкриті. Ось відкриті. Так. Музей українського живопису відкритий для усіх. Абсолютно. І для художників обов'язково, тому що треба все ж показувати кращих, і наш регіон, він таки славиться так. художниками. І це дуже добре, що зараз існує така виставка, так, то так. запрошуємо. Ось хочеться, щоб ви звернулись таки до наших глядачів і запросили прийти подивитися і на ту існуючу виставку, так, і на інсталяції, які є. Любі друзі, запрошую всіх до Музею українського живопису відвідати експозицію «Дніпропетровськ Region Fest 2021», який буде тривати по 20 червня. Нагадаю, години роботи нашого музею. Ми працюємо середи по неділю з 11 до 19. Ну а надалі, звісно, слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. Це Музей українського живопису та «Артерія Дніпро». Там ви дізнаєтеся виключно все про експозиції, цифрові виставки, лекторії, концерти. Все доступно, все відкрито, все тільки для вас. Дякуємо. Пан Володимир все розповів. Володимир Маліков, мистецтвознавець, сьогодні був у нашій студії. Дякую. І добре, що ви займаєтесь, опікуєтесь усіма проектами, бо вони всі виглядають досить таки сучасно. Ну і, звичайно, хочеться приходити, хочеться дивитись іще і ще. Будемо раді бачити вас у нашій студії. Навзаєм. А ми зустрінемось за декілька хвилин. We'll be right back.